Празднование 9 мая переросло в массовую драку в Днепре. Столкновения возникли между колонной оппозиционного блока, который возглавил бывший регионал Александр Вилкул, и ветеранами АТО. Об этом пишет издание 056.ua. В драку вмешались представители полиции. В результате столкновения у некоторых активистов разбиты головы, среди них и ветеран АТО. Часть из них задержана. Также столкновения 9 мая произошли в Киеве и Запорожье. Ну а украинское оружие и технологии пользуются спросом на мировых рынках. На этом отметил секретарь Совета национальной безопасности и обороны Украины Александр Турчинов во время посещения международной выставки оборонной промышленности EDF 2017 в Стамбуле, сообщает пресс-служба ведомства. Ну а планы России на дестабилизации страны, на дестабилизации ситуации в Украине на майские праздники провалилось, и это продемонстрировали события сегодняшнего дня. Об этом заявил советник министра внутренних дел Зарян Шкиряк. По его словам, такой вывод следует из того, что не случилось ни одной массовой провокации. Имели место только локальные стычки, шарпания и словесные перепалки. И у нас уже на прямой телефонной связи находится Валерий Дымов, политический эксперт. Валерий, здравствуйте. Добрый день. Ну и хотели бы обсудить с вами все-таки тему 9 мая, которое прошло не тихо и, с другой стороны, не так уж и громко, как могло ожидаться. По вашему мнению, сейчас все-таки как можно оценить масштабы по всей Украине прошедших праздников и насколько провокационными были действия сепаратистски настроенных жителей Украины и насколько, по вашему мнению, все-таки, скажем так, оперативно справлялись с этим службы безопасности Украины и полицейские? Ну, перше, зрозуміло, що Росія робила високі ставки на те, що вона колись привласнила і узурпувала. На це те, що День перемоги, єдиний народ, діди воювали і таке інше. Росія давно узурпувала і привласнила це свято, вважаючи з одного боку, що воно належить тільки їм, а з іншого боку, воно робить його такою собою, знаєте, п'ятою колоною розповсюдження руського міра на ті території, які вона досі вважає своїми. Але Росії все складніше це все ж таки робити. І я думаю, що насправді місцями українська влада була готова, правоохоронні органи були готові до цих провокацій і робили на випередки певні дії, які унеможливили провокації. А так, як відбулося в Дніпрі, то я думаю, що показали, що не скрізь правоохоронні органи зрозуміли, що їхня держава Україна, і там, де вони з задоволенням, я би за слово в лапки, били тих, кого вони вважають націоналістами і бандерівцями, показували, що правоохоронні органи дуже далекі до того стану, в якому вони мають бути служити органам правопорядка, а не тим, не ті п'яті колонії Росії, якими вони служили. В Дніпрі вони служили Вілкулу, служили опозиційному блоку, і ті самі молодики, які провокували ці бійки, вони фактично, як і раніше діяли, як тітушки з війнами і прикриттям правоохоронців, так і зараз вони діють. Тому в Дніпрі неправильно спрацювала правоохоронна система, що Аваков зробив висновки і звільнив керівництва Дніпропетровської області і самого Дніпра національної поліції, думала, що мені підказує, що влада все ж таки вчиться на власних помилках. Радше б вона вчилася на, ну скажімо, вже на цій історії, тому що ця історія провокації вже триває 4 роки. Валерий, буквально пару минут назад мы говорили с Олегом Куприенко, народным депутатом Украины, и он сказал, что радикальная партия будет поднимать вопрос по поводу того, чтобы это было не просто увольнение, а было начальник управления полиции Днепропетровской области не просто увольнение, а и было криминальное дело поднято по его действиям. По вашему мнению, насколько это все-таки действительно будет и насколько это сейчас возможно? Ну, ви розумієте, коли ми говоримо з вами про кримінальне провадження, нам треба розуміти і відповідати на запитання, а судді хто? Зрозуміло, що радикальна партія, інші політичні сили діють в політичний спосіб. Вони привертають політичну увагу і намагаються отримати політичні дивіденди від того, що громадяни України вважають, ну скажімо, неправильним і несправедливим. Але, на превеликий жаль, кримінальної відповідальності ці посадові особи, ці тітушки, скоріше за все не понесуть. Тому що і судді, і прокурори, нагадаю, всі кримінальні справи, що стосується Майдана, і що стосується Януковича, і різних злочинів минулої влади, і Росії,
території України, вони залишаються непокараними. Тому що судді і прокурори знаходяться в тій самій обоймі, тієї самої старої правоохоронної системи, яка служила не інтересам України, не українському народові, а служила зовсім іншим інтересам, цінностям і системам. Тому що, коли ми говоримо, що в Криму зрадили Україні всі СБУшники, майже правоохоронці, військове керівництво, чиновники, та сама ситуація залишається. Тому що просто так сказати, що ми зробили, змінили вивіску на Вищій Раді юстиції, і тепер вона називається Вища Рада правосуддя, не означає, що ми зробили судову реформу. Ті самі очищення, про які казав Генпрокуратурі, залишаються просто словами, а не справами. Ті самі люстрації, про які ми говоримо серед чиновників, залишаються словами, а не справами. Тому, на превеликий жаль, ми не з вами не зможемо говорити про закони, про правосуддя там, де фактично зараз знаходяться ті самі, які самі з задоволенням би саджали би ветеранів АТО, з задоволенням би саджали і саджають, до речі, тих, які знаходяться фактично на патріотичних позиціях, і зрозуміло, що ані Вілку, ані опоблоківці, ані тим більше ті менти, які насправді служили не правопорядку, а своїм інтересам, насправді вони залишаться, на превеликий жаль, непокараними. Валерий, ну а по вашему мнению, возвращаясь немного назад к 9 мая и самим, скажем так, мероприятиям, также проводились и в Киеве, в том числе проводились акции сепаратистские, бессмертный полк так называемый. По вашему мнению, насколько было возможно все-таки, насколько стоило допускать проведение таких акций рядом с нормальными, скажем так, проукраинскими шествиями и так далее? По вашему мнению, возможно ли было все-таки предотвратить и возможно ли было, что предотвращением проведения таких акций можно было избежать конфликтов? Ну, ви розумієте, справа в тому, що якщо багато людей, а Україна, ми з вами говорили зараз про правоохоронну систему, тепер будемо говорити про громадян. Ті люди, які ще вчора голосували за партію Януковича, за партію Геоза Януковича і комуністів, навіть після подій на Майдані, вони нікуди не поділися. Забороняти їм дуже складно. Треба просто виконувати ті закони, які вже ухвалені Верховною Радою. Закони про декомунізацію, заборони на ті сепаратистські символи, заборони на комуністичну символіку. Це не тільки українська практика, не тільки традиція. Є рішення парламентської асамблеї Ради Європи, ОБСЄ про заборону символіки тоталітарних режимів. Тому просто треба виконувати закони. Але люди будуть виходити, розумієте? Якщо ми будемо дозволяти цим провокаціям і з іншого боку дозволяти, ну, певним таким бійкам, то вдала провокація буде тільки підтверджуватись в наступному. Тому що Путін буде ставити на ці провокації. Це буде як в Північній Ірландії. Марші оранжистів будуть провокувати постійні бійки. Тобто ці люди, поки вони залишилися, але треба згадати зараз Великодні дні, згадати писання, сказано, нехай мертві самі ховають своїх мерців, нехай ті безсмертні полки вже під іншу символіку, не забороняти їм сепаратистські символіки, нехай вже вони там вже збираються, добігаючи свого кінця. А просто якби правоохоронні органи діяли в правильний спосіб, то відбулося так, і відбулося в багатьох регіонах України. Спокійно, мирно, ті там поклали свої квіти, там, де вони вважають потрібні. Правоохоронці стали проміж ворогуючими або, можливо, конфліктуючими сторонами. Нагадаю, що це протягом тривалого часу розколювало Україну. Певну міру це вдалося ознаки, певну міру успіхи п'ятої колони були досягнуті в Україні. Але нам своє робити. Нехай люди собі роблять те, що вони вважають за потрібне, але знову-таки згадаю питання, не можна йти вперед з обличчям повернутим назад. Тому що нам треба виходити, що нас об'єднує майбутнє, а не там, де нас розділяли минуле. Тому, думаю, що просто треба виконувати закони, хоча це дійсно насправді непросто, тому що кожен на своєму місці вирішує свої завдання і сповідує свої цінності. Тому, в принципі, я думаю, що якщо подивитися на тренди останніх років, на тренд, то все ж таки все менше провокацій, і не дивлячись на те, що Росія щодня щороку ставить на 2 травня в Одесі, на 9 травня по всій Україні, робить високі ставки, проплачує щедро ці провокації, все ж таки вони не досягають своєї мети, і людей, і провокацій стає все менше, і навіть правоохоронна система, яка заскорузла свої корупційні неповороткості, вона, бачите, вже на прикладі Дніпра і Дніпропетровської області також поволі очищує свої лави від тих, хто не служить народу України, не служить Україні і державі, і народові.
Валерий, ну и по вашему мнению, опять же, вот вы говорите о том, что по большому счету Россия проплачивала, и это очевидно, проплачивала провокации, но большинство из них были пресечены. Такого же мнения, в принципе, и Зорян Шкиряк. Он говорит о том, что планы России по дестабилизации ситуации в Украине на майские праздники провалились. Это следствует, ну, можно сделать такой вывод из того, что, в принципе, больших масштабных провокаций не было. По вашему мнению, все-таки это больше, скажем так, меняется сознание людей, или все-таки действительно качественная работа правозащитных органов? Я думаю, що і те, і інше. Якщо я вже сказав, що якщо провокація буде вдалою, якщо вона буде масштабною, про неї будуть говорити, писати в тому числі західні засоби масової інформації, де цінується плюралізм, свобода слова і свобода органів масової інформації, зрозуміло, що тоді це буде тільки, ну скажімо так, робити вигідним вкладення, в тому числі грошове і політичне, всі провокації. І зрозуміло, що тоді і людей вони збиратимуть більше, тому що і на гроші збиратиметься більше людей, і масштабність буде та. Тому що ці речі абсолютно пов'язані. Правоохоронна система має робити свою роботу, але з іншого боку, і якщо громадяни України бачать, вибачте, на чій стороні справедливість і на тій стороні закон і влада, вони також робитимуть свої висновки. Тому ці речі пов'язані. Я думаю, і людей стає менше, і фізично, і психологічно, і поступово ми бачимо соціальне виділення і зміни громадської думки в Україні. І зрозуміло, що держава має виконувати свої обов'язки, і правоохоронна система має робити висновки і не допускати масштабних провокацій в майбутньому. Те, що люди, які сповідуватимуть інші цінності і, можливо, досі вважають себе совєтськими гражданами, діди воювали, розумієте, те, що вони залишатимуться, це зрозуміло, але їм треба також треба виконувати закон. Ніхто не дозволить сепаратистські колорації та інші символи в державі Україна. Тому я думаю, що і те, і інше говорить про те, що все ж таки тренд і розвиток, і тенденція розвитку України, вона йде до святкування цих днів, все ж таки в європейський спосіб. І ми більше будемо виходити на день примирення і день, в тому числі примирення в Україні на 8 травня. А ті, що вважають, що головне це парад совєтської техніки, то вони просто зробили історію. Але це тут також освітні питання. Треба показувати, на чій стороні Гітлер з Путіним були, як вони, вірніше, Гітлер зі Сталіним були, що таке справжня історія. І ми вже надалі відійшли, далеко відійшли від того, що ще недавно нас вважалося собачником, пам'ятаєте, спільні підручники, один народ і таке інше. Тобто, фактично, і країна змінюється, і правоохоронні органи, і влада повинна розуміти ці вектори і також змінюватись поволі, відстоюючи інтереси держави і народу. Валерий, спасибо вам за то, что включились в наш эфир. Я напомню нашим телезрителям, что мы общались с Валерием Дымовым, политическим экспертом.